Где Саша? Не знаю. Что-что? Какой? Саша? Не знаю. Сесия, he's over there! Всім привіт! З вами рубрика «Є ідея». Ми з вами потрапили на фан-зону на площі Свободи у місті Харкові. Це просто неймовірне свято для всіх любителів футболу, для всіх фанатів. І знаєте, найголовніше те, що для всіх любителів футболу не тільки українських, але ще й європейських. Що ж, для початку хотілося б зазначити те, що головною умовою вашого потрапляння сюди на фан-зону є те, що вам не потрібно мати з собою нічого, ніяких перепусток, ніяких беджиків або якихось квитків, нічого цього вам не потрібно. Просто гарний настрій, нехай вас буде, і можете тоді проходити, приходити і кайфувати. Що ж, мені здається, вже час починати кайфувати разом із рубрикою «Є ідея». Поїхали! Зараз на одному з секторів нашої чудової фан-зони на площі Свободи. От поруч зі мною сидить Євгенія, людина, яка знає майже все про те, як можна створити красу з такого шматка глини. Ну і що, я буду ліпити, правильно? Для цього мені потрібно що? Ловкість рук, глина, вода, якої, до речі, дуже мало на фан-зоні. Її можна і пити, і також змащувати руки. Що ж, ну а поруч зі мною ще також сидять і хлопці, які, я так розумію, вже не вперше займаються глиноліпством, якщо можна так сказати. Що будете ліпити? Не знаю, що будуть ліпити. От я буду, бачите, я, до речі, тут вже дуже багато часу провів. От сьогодні я наліпив дуже багато всіляких тварин. Собак, козлів і так далі. Правда, Жень? Я наліпив? Ні. Ну, я наліпив. Що ж, ну а зараз я буду ліпити щось таке, що ближче до моєї душі. Микола показує, давай ліпити мене, але камеру. Ні, камеру ліпити я не буду. Давайте я зроблю щось схоже на телевізор. Ну, ви розумієте, так, навіщо це я роблю? Я роблю це для того, щоб вам довести, що на фан-зоні можна бути не тільки вболіваю чи за футбол, а також просто весело проводити час і ще й з користю для себе. Ось руки справжнього митця. Подивіться на них. Привіт! Привіт! Як справи? Ну гарно! Що ти тут робиш? Я гуляю тут. Кайфо, нравиться тобі? Мені дуже подобається, що тут постійно музика лунає. І я весь час танцюю і співаю. А я дуже люблю співати і танцювати. А я люблю, як ти співаєш і танцюєш. До речі, у мене ще одна є ідея. Ходімо, я тобі сюрприз один покажу. Ходімо? Клас, ходімо. А що ж, я Каті обіцяв сюрприз. От ми добралися до локації, де, в принципі, зараз сюрприз це і станеться. Катя, буду тебе з тебе робити святково, Катю Федюкіну. Тож для цього я випросив просто у митців наших на фан-зоні фарби, пензлики, воду. Зараз буду на тобі малювати, Кать. Ну, до речі, для вас маленька така ремарка, шановні глядачі. Якщо ви захочете отримати свій малюнок, то не сподівайтеся, що ви самі зможете на собі щось намалювати саме тут, на фан-зоні. Але ви можете звернутися до когось з художників на фан-зоні, і вони вам намалюють все, що ви захочете, де ви захочете на вашому тілі. Гаразд? Що ж, я починаю малювати. Музика.
Я намагався для тебе створити справжній святковий настрій. Скажи, вдалося мені це? Тобі все вдалося. Мені дуже подобається, що квітка Євро-2012 ожила зараз на моєму плечі з символікою ОТБ. Отак от, так будемо сподіватися, воно і буде. Що ж, Кать, я тобі щиро дякую, ти молодець, що приєдналася до нас. Я піду, ти не проти, мене чекають, я дуже хочу похизуватися. Давай, іди, хизуйся. І всім розказуй, хто це зробив, побачимося з тобою на екрані. Давай, пока. Ну що ж, а ми з вами рушаємо далі. Фан-зона величезна, і нам ще дуже багато чого потрібно відвідати. Ми це робимо. На одній стороні футболінь Україн 2012, друга сторона з зображенням козака і побажанням щастя та здоров'я козацькому роду. Ми закладаємо матрицю сюди в станок і складаємо станок. Тут у нас є позначка. Зверху ставляємо, потім вкидаємо заготовку для монетки, отаку просту заготовку, без нічого. Потім другу матрицю вставляємо, тут теж також є позначка. І ми робимо вони так, щоб вони співпадати. Вони повинні співпадати, так. І закладаємо станок, а потім просто зверху. А потім я відходжу. Потім просто зверху лупимо кувалду. Давай! Хареш! Тепер дивимось. Виймаємо, будь ласка. Тобі нормально вийшло? Готова монетка. Дивіться, будь ласка. Доставай. Знаєте, це одна з переваг працівника телебачення. Вам я не обіцяю того, що вам хтось дозволить самому це робити, хоча можна, так? Іноді. Не можна, так? Але все ж таки ви можете підійти, сплатити певну суму і отримати свою власну монету ювілейну. Ну, таку, як зробив тільки що я. І ще й з різних прикольних металів. Ну, десь приблизно так. Сейшини, які нам приготувала харківська фан-зона, але я впевнений, ви це все зробите без мене вже. Що ж, приходьте на офіційну фан-зону в місті Харкові, і я впевнений, що вам тут буде просто неймовірно цікаво, особливо буде круто. Я з вами прощаюся і побачимося з вами, коли в мене з'явиться нова ідея.